Всім привіт, з вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді це пульти для телевізорів LG з мікрофоном, а саме модель MR21GA та модель MR22GA. Уже йдуть в нових корпусах, тому що кожен рік виходять нові моделі телевізорів LG з такими пультами. Це пульт Magic називається, тому що вони мають функцію мікрофону, гіроскопу та дуже зручно це колещатко посередині цих пультів, які допомагають перекладцювати, листати сторінку вниз, вверх. Це дуже зручно, не потрібно клацати, а просто листати колещатко. Давайте поближче подивимось на ці пульти, зрівняємо їхні характеристики та розповім вам, як їх підключати до вашої техніки. Що ми маємо? Це, як завжди, колещатко посередині, яке крутиться та нажимається. Кожна кнопка нажимається і чутно характерний звук. Виділені кнопки Netflix, Prime Video, Disney. Це зручні кнопки, які допомагають вам нажати і зразу ж перейти в додаток. Також дуже прекрасно, мені дуже подобаються такі кнопки. От як бачите, кнопка включення, вона зроблена як логотип, але все одно це як кнопка. ABS пластик цей пульт, дуже такий зручний, сидить дуже зручно в руці. Батарейки вставляються, у нас дві батарейки йдуть формату 2А. Дуже прекрасно зроблений пульт, він такий глянцевий, дуже блистить. По підключенню, так як я вам вже казав, що це блютузний пульт і має версію модель MR21GA, його потрібно підключити до телевізора. Якщо у вас від'єднався старий пульт, то достатньо просто включити телевізор і зажати колещатко, почекати, і вас на телевізорі покаже, що він, цей новий пульт, підключився. Якщо щось не виходить, вам потрібно включити і знову виключити телевізор вручну і знову попробувати. Якщо це не допоможе, це означає, що ваш старий пульт не від'єднався з бази і новий ви не можете прив'язати. Для цього вам потрібно також вімкнути телевізор і на старому пульті нажати кнопку Home та Back. Ви на старому пульті нажимаєте, і він від'єднається, і потім ви зажимаєте кнопку, щоб приєднати цей пульт. Також версія MR22GA, тут кнопки вже відрізняються, тут також кнопки Netflix, Prime Video, Disney та Rakuten TV. Тобто тут додається кнопка Rakuten TV, деякі кнопки також змінені, але функціонально і візуально він точно такий же, як і версія 21. Тобто MR21 і 22, вони візуально зроблені, пульти зроблені по таким же самим характеристикам. Кнопки клацають при нажатті, колещатко, і по підключенню все також саме. І батарейки 2А формату, дві батарейки. Ці пульти, так вони йдуть глянцеві, і вони можуть поцарапатись. Для цього у мене є для вас дуже прекрасний варіант. Це захисний чохол, силиконовий, жорсткий такий. Вам достатньо помістити пульт в чохол. Як бачите, він прекрасно прилягає до пульта. Захищає пульт від царапання, захищає його від маленьких ударів, повністю захищає пульт. Це як захисний чохол для телефона. Підбирати ці пульти дуже раджу по вашій моделі. Якщо у вас на старому пульті вказується модель, а саме там MR21, MR20, MR19, то тоді підбирайте в точності по моделі. Тобто, якщо у вас, наприклад, модель MR21GA, і ви бачите, що пульт один в один, то цей пульт вам підійде. Якщо модель може відрізнятись, то може щось і не підходити, може і не законектитись. Так що на це звертайте увагу. Якщо у вас виникли якісь питання по підключенню, або цей пульт підійде під вашу модель, або ні, пишіть коментарі, з радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Гарні новини. Тепер ваш пульт на лівому березі.
Більше не потрібно довго чекати, щоб замінити зламаний пульт. Достатньо просто завітати до нас, та ми швидко підберемо пульт до вашої техніки. Не зволікайте, чекаємо на вас!